Із запальними танцями, жартами, оригінальним сценічним оформленням і чудовими українськими мелодіями в сучасній обробці вистави перемудрували за п'єсою відомого драматурга Марка Кропивницького «Пошились у дурні» відкриває 92-й театральний сезон Чернігівського музично-драматичного театру. Батько вертається! Не знаєш, Олеке, у Рішку! Рішку, хоч так смерть, що бачить було володі! Окрасою театрального сезону стане психологічна драма «Наташа. Хроніка мрії» в постановці молодого режисера Артема Аніщенка за п'єсою сучасного драматурга Ярослава Полінович «Наталчина мрія». Два монологи про перше кохання двох різних дівчат. Одна з них із досить такої забезпеченої, благополучної родини. Завжди хоче бути першою, в усьому встигати. Вона закохується, як вона бореться за своє кохання. І інша, це інша Наташа, це вихованка дитячого будинку, мама якої була повією і яку вбили. І вона виховується, і вона теж закохується в журналіста. І як вона бореться за своє кохання і до чого це приводить. Сезон обіцяє дуже багато цікавих сценічних постанов. Окрім підготовки до сезону, режисери активно готують нові вистави та гастролі. Велика, яку от ми тільки що розпочали, і сподіваємося, що саме її повеземо до Кракова, бо там є певні умови є. Це Мольєр, витівки з Капена. От те, що найближчим часом очікує наступні прем'єри. Відкриття відбудеться вже незабаром, 10 жовтня. Наразі актори та режисери Чернігівського театру активно та натхненно готуються до успішного проведення театрального сезону.